Доброго вечора, 19 година, новини наживо. Мене звати Діана Суботіна, жестова мова перекладає Наталя Маленка. І до головних тем сьогоднішнього дня коротко. Обвинувачених у побитті бахмутського волонтера Артема Мирошниченка лишають за ґратами. Запобіжні заходи підтримані підтримати 60 днів до 26 вересня 2020 року включно. На Донеччині ремонтують будинки вздовж лінії розмежування. У нас буде 100% виконання по заміні дахів всіх жилих будинків. Танцювальний ансамбль «Веселка» не переводитимуть до іншого району Маріуполя. У нас може бути таке, що десь, навіть я не можу припустити, але процентів 70-80 ми втрачаємо дітей. До 26 вересня перебуватимуть у СІЗО Олександр Баришок та Микола Барабаш, яких обвинувачують у побитті бахмутського волонтера Артема Мирошниченка. Таку ухвалу прийняли судді Слов'янського міськрайонного суду, де сьогодні відбулося слухання справи. Подробиці зали суду у сюжеті Вікторії Левчук. На сьогоднішнє судове засідання у справі вбивства Артема Мирошниченка із бахмутського слідчого ізолятора привезли обвинувачених – Олександра Баришка та Миколу Барабаша. Однак через неявку одного із адвокатів обвинувачених розгляд справи перенесли на 3 вересня. Розглядати справу по суті не маємо такої можливості, оскільки обвинувачений від захисника не відмовлявся, питання про заміну сторони не ставив. На засіданні розглянули застосування міри запобіжного заходу для Баришка та Барабаша. Захисник обвинувачених просив домашнього арешту. Прокуратура – продовжити термін тримання під вартою на 60 днів. Обвинувачені з прокурором не погоджувалися. Обвинувачений Барабаш, ваша думка? Суд підтримав клопотання прокурора і залишив обвинувачених за ґратами до 26 вересня. Запобіжний заход буде тримання під вартою 60 днів до 26 вересня 2020 року включно. Засідання у Слов'янську проходило в режимі відеотрансляції із Артемівським міськрайонним судом, у якому були представники обвинувачених та бахмутський активіст. Нагадаємо, Олександра Баришка та Миколу Барабаша обвинувачують у побитті бахмутського волонтера Артема Мирошниченка. Від отриманих травм той помер у лікарні. Вікторія Левчук, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. За минулу добу окупанти один раз порушили режим припинення вогню неподалік Шумів. Втрат серед військових немає. Від початку сьогоднішньої доби противник один раз відкривав вогонь по позиціях українських військових поблизу Новолуганського. Від початку поточної доби зафіксовано один постріл з підствольного гранатомету з боку противника. Цей факт мав місце поблизу населеного пункту Новолуганське. Втрат внаслідок ворожого пострілу немає. У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих 6 років тому спецпризначенців 3-го полку імені князя Святослава Хороброго. У цей день у 2014 році тривала операція з пошуку пілота літака Су-25, збитого терористами. Шукали його 2 групи українських військовослужбовців. Зайшовши на непідконтрольну територію на Донеччині, зустріли місцевого фермера Миколу Бутрименка. Він запропонував розміститись у своєму ангарі. Слідство довело, що фермер видав бойовикам місце перебування військових. Під час бою з 19 бійців загинули 10. 5 загиблих спецпризначенців поховані у Кропивницькому на Алеї Слави Рівнянського кладовища. О 9 ранку тут зібралися рідні загиблих військовослужбовці. За загиблими відслужили панахиду. Покої душі рабітлі, котили, мій чоловік любе. Сьогодні, знаєте, про що згадується? От сьогодні нібито свято в силах спеціальних операцій, 29 сьогодні липня у нас, день ССО, а я нікого не вітаю. І це такий, знаєте, якийсь дисонанс, тому що я розумію, що наші хлопці сьогодні не святкують. Питаю, ви святкуєте? Вони кажуть, ні, для нас це день великої трагедії. Тому такі, знаєте, дуже різні відчуття, нібито і свято, але ж не свято. Для нас це не свято. Для нас це день великої-великої біди, день пам'яті, коли ми згадуємо своїх хлопців. Це мати загиблого бійця Олексія Глубенка. Люба мама скаже, що дитина моя найдорожча, яке є в житті. Рана дуже глибока, к сожалению, дуже важко це об'яснити і нікому не об'ясниш. Це 6 років, як немає. Сьогодні 6 років. Залишилась дитина 2 годика. Зараз, Богу, слава Богу, йому вже 8. Угу. Так живемо,
примиряємося. Каже, сьогодні вшановує пам'ять всіх загиблих побратимів її сина. Їх п'ятеро. Шершень, Карпа, Рикало, Злобенко і Гришин. П'ять їх тут, а п'ять забрали по домам. Так, так. У цей день загинуло 29 липня 10 чоловік. Як загинули бійці, розповідає заступник командира полку. Під час виконання операції вони були розміщені в ангарі у фермера. Можливо, пам'ятаєте Бутрименко, власник цієї ферми був. Він зателефонував сепаратистам, незаконним збройним формуванням, розповів, де знаходяться хлопці. Вони підійшли колоною. На колоні були розпізнавальні знаки наших Збройних сил України. Хлопці не очікували бою, тому що були наші розпізнавальні знаки. Почався нерівний бій. В цьому бою загинуло 10 військовослужбовців. На Алеї Слави поховані 46 бійців з Кіровоградської області, які загинули на сході України з 2014 року. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Нагадаю, в червні 2016 року обвинувачуваного у загибелі 10 спецпризначенців фермера Миколу Бутрименка затримали. У травні 2019 року засудили до 8 років за фінансування тероризму. Торік у грудні Україна повернула фермера окупантам під час обміну. Тисячу будинків вздовж лінії розмежування планують відновити на Донеччині до кінця року. Вперше за роки війни почали ремонт двоповерхівок Майорського поряд з контрольно-пропускним пунктом, які не змогли відновити до режиму тиші. Деталі дивіться у сюжеті. На будинку на вулиці станція Майорська, 9, рятувальники ремонтують дах, який не змогли відновити до нового перемир'я. 120-міліметровий снаряд влучив у нього у січні 2015-го. Наразі тут лишилися жити три родини. 67-річна пенсіонерка Тетяна живе на першому поверсі. Уже і надіжду потеряли, що зробить кришу. Води по коліна було, коли замерзнуть льоди. Ломик беру і довбаю. Сначала солью посыпаю, потому что не могла с подъезда выйти, соседей не было никого. Одна была на весь дом. Ждала, когда кто-то по улице пройдет, чтобы топорик кинуть, и отбили мне дверь, чтобы я могла выйти. Відновлюють дах будинку рятувальники третій день. Це 8-ма будівля у Майорську, яку ремонтує бригада, каже рятувальник Влад Волков. Проводяться роботи по заміні шиферної кровлі, також заміна дерев'яного обрешетування на криші. Також наш працює 11 чоловік. Обстріли були минулі тижні, на початку місяця. От зараз поки тишина, от ближайші скільки, 4 дні тихо, спокійно все. У нас буде 100% виконання по заміні дахів всіх жилих будинків, коли ми закінчимо цей будинок номер 9 по вулиці станція Майорська. Ну, дивіться, у нас десь 80 будинків, які не підлягають зовсім відновленню. Люди втратили все, не тільки будинок, а те, що було там. Цю двоповерхівку відновлюють вперше за 7 років. Загалом до кінця року запланували відремонтувати 1000 будинків вздовж всієї лінії розмежування. З них 425 вже зробили, каже Вадим Філашкін. На теперішній час ще додатково 15 мільйонів гривень передбачено для закупівлі будівельних матеріалів. Матеріалів вистачає, матеріали всі закупляються за счет матрезерва облдержадміністрації. Сьогодні жителі Майорського у спілкуванні з головою Верховної Ради цікавилися компенсацією за зруйноване під час бойових дій житло. Дмитро Разумков зазначив, що питання можуть врахувати при підготовці бюджету на 2021 рік. Ви знаєте, що було достатньо серйозне зменшення по всім галузям для того, щоб сформувати так званий антиковідівський фонд. Якщо ми говоримо про організаційні питання, ми готові це робити, але перш за все це бюджет, про який я вже згадав, і друге питання, це питання пов'язане все ж таки з тим, щоб зберігалася тиша на фронті. Тому що можна сьогодні відновити це житло, а завтра
не дай Боже, знову воно може бути зруйновано. Загалом на Донеччині через бойові дії зруйновані понад 13 тисяч будинків. Понад 7 тисяч з них на сьогодні відновлені. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Збитки від лісової пожежі на Луганщині на сьогоднішній день складають понад 1 мільярд гривень. Про це на брифінгу розповів голова Держлісагентства Василь Кузьович. Проте, за його словами, це лише ті збитки, які підрахували у Сєвєродонецькому лісомисливському господарстві. Нагадаю, пожежа розпочалася 6 липня. Вигоріло понад 8 тисяч гектарів лісу. В результаті пожежі загинули 5 людей. У Сєвєродонецькому підприємстві вигорило скільки? Десь близько 1500 гектарів. Так, я можу помилятися там на кілька. І збитки становлять більше 1 мільярда гривень. Давайте тепер інтерполюємо на всю і оцінимо масштаби збитків в цілому. Тобто мова йде, можливо, там 4-5 мільярдів гривень. Тобто цифра величезна. В середньому, щоб залісити даний масив, приблизно потрібно нам буде 5 років на те, щоб його розробити, тобто убрати погорілий ліс і створити новий ліс. Ну, конкретно скільки потрібно туди грошей, ще теж інформації немає, тому що ліс прогорів не весь, а залишилися деякі ділянки зеленого здорового лісу. Збитки від пожежі у Новоайдарському районі наразі підраховують. А за добу в Україні лабораторно підтверджено 1022 нових хворих на коронавірус, повідомляє Центр громадського здоров'я. Ось на цій карті ви бачите, де є хворі та скільки їх. Від початку пандемії в Україні зафіксували понад 67 тисяч інфікованих, більше 37 тисяч пацієнтів одужали. Всього в Луганській області 122 хворих на коронавірус, в Донецькій 861. Більше 100 бахмутян долучилися до акції на підтримку 9-місячного Єлисея Зеленського. У хлопчика діагноз – спинально-м'язова атрофія, при якій не працюють усі м'язи тіла. Дитина не може самостійно дихати та ковтати. На лікування необхідно 2 мільйони доларів США. Докладніше Вікторія Левчук розповість. На околиці Бахмута збираються люди. Шикуються на полі, щоб утворити напис «Єлисей», який буде видно з висоти пташиного польоту. Спаси Єлисея і ти! Спаси Єлисея і ти! Таку акцію провели, аби привернути увагу небайдужих людей та зібрати кошти на лікування 9-місячного Єлисея Зеленського. Хлопчик має генетичне захворювання, яке йому діагностували у 2 місяці. Наш внук болен спірально-мішечною атрофією. Чтобы он был здоров, нужен укол Сонгенсма, который стоит 2,5 миллиона долларов. Поэтому мы и сегодня собрались все вместе, чтобы поддержать моих детей, моего внука спасти. Батьки Єлисея, Карина та Олександр, працювали у Бахмутському відділі поліції. Нині вони разом із сином перебувають у польській клініці, де медики підтримують організм дитини медикаментами. Мене це зацепило в серце, тому що я тим людям знімала свадьбу в своє время, бачила їхню любов, їхні чувства. Смотриш на те, що як муж підтримує свою жінку, реально хочеться допомогти, тому що це, ну, вважається, що це безнадіжно, що це реально огромна сума. І як-то в Росії дітям збирають, 17 діткам збрали цю суму, зробили укол. Хочеться і допомогти нашому Єлисею. Препарат Зонгенсма – найдорожчий медикамент у світі. Достатньо одного введення, щоб виправити генетичний збій в організмі, йдеться в інструкції. Вколоти препарат дитині потрібно у віці до 2 років. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Маріупольський танцювальний колектив «Веселка» не переводитимуть до іншого району міста. Таке рішення на прохання вихованців ансамблю та їхніх батьків ухвалили у тамтешньому департаменті культурно-громадського розвитку. Детальніше дивіться в сюжеті. Анна займається в народному ансамблі танцю «Веселка» 12 років. Наразі дівчина готується до вступу у вищий навчальний заклад. Аби добре здати іспити, Анна тренується індивідуально з керівницею «Веселка» щодня. Вона мені об'ясняє основи народних танців зараз,
чтобы мне легче было при поступлении. І у мене була якась корочка теорія, важлива саме. Якщо колектив переведуть до Приморського району, дівчині на заняття треба буде добиратися понад годину, розповідає її мати Світлана. Після того, як вийти, да, на остановки, потрібно дітям ще через парк небольшой, темний, вот, пройти. Старша група, вона займається позже всіх, да, малышів чуть пораньше. І ми вже дітей своїх не зустрічаємо. Їм страшніше, наверное, всього буде туди добиратися і оттуда вибиратися. Проти переїзду колективу з філармонії до Палацу культури «Чайка» і мати 10-річної вихованки ансамблю Вікторія. Іменно здесь ми получаем то, що ребенок ходить з удовольствием. Это умеренная физическая нагрузка, необходимая, без ничего лишнего. Это концерты, от которых дети получают удовольствие. Это семья их вторая, друзья, то есть и поездки. Они здесь живут этим. Поэтому другого ми не хочемо. Дитячому танцювальному ансамблю «Веселка» цьогоріч виповнюється 35 років. За цей час колектив ставав переможцем міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Навесні 2019 року ансамбль отримав звання народного. 17 липня цього року на адресу колективу надійшов лист від Департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міськради за підписом директорки Діани Триме. Ансамбль попросили звільнити приміщення філармонії. Натомість заняття продовжити у Палаці культури «Чайка» у Приморському районі. Якщо ансамбль приведуть туди, частина колективу не зможе відвідувати заняття, каже керівниця ансамблю Валентина Мазур. У нас може бути таке, що где-то, даже я не можу предположити, ну, процентів 70-80 ми теряємо дітей. До 2019 року ми дуже сильно мечтали отримати звання народне. Звання не просто, оно не дається на енне количество времени. Тобто через 3 роки ми повинні його підтвердити. Понимая, що теряю я состав коллектива, то есть через 3 года я даже не смогу защитить это звание. То есть оно само собой просто-напросто аннулируется. Директорка департаменту культурно-громадського розвитку Діана Трима каже, до прохань вихованців та батьків дослухалися. Колектив «Веселка» і надалі займатиметься у приміщенні Маріупольської камерної філармонії. Воно остаточне це рішення. Ми дійшли домовленостей і на сьогодні складені всі там графіки роботи, всі ті внутрішні, які мали бути документи, вони складені і колектив займається. На сьогодні заняття проходить в умовах карантину, це обмежена кількість відвідувань з урахуванням площі, яка є у залі, це найбільше 10 учасників колективу одномоментно. У народному ансамблі танцю «Веселка» займається 110 дітей віком від 4 до 18 років. Інна Ливанська, Олександр Сушко, новини на Суспільному. На цьому в мене все. Більше новин шукайте на сайті нашого телеканалу, а також на сторінці у Фейсбук. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Я бажаю вам теплого вечора.